Добрий день, дорогіші глядачі. Ми зараз з вами будемо робити що? Правильно, фізкультурку. Так, щоб вам було у мене. Ой. А ну так нормально? Ні, так не нормально. Ми зараз трохи повернемо. О. Що ми з вами робимо? Ранкову зарядку. Піднімаємось. Ой, зараз у мене виб'є собака. Дверима виб'є все. Піднімаємо. Піднімаємось. Одна рука. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. В один бік, в один бік, в інший. Як, до речі, вам моя нова зачіска? Воколу. Ви можете виконувати фізкультурку разом зі мною або зберегти собі відео на моєму YouTube-каналі. Воно буде, посилання на YouTube-канал в описі, як воно називається? Коротше, на сторінці в TikTok під іменем є посилання на Instagram і на YouTube. У мене, по-моєму, тільки на YouTube. І там я викладаю свої щоденні фізкультурки для тих, хто хоче займатися легенькою фізкультурою, нескладною, для починаючих, для повненьких. І хто цікавиться східними танцями, як танцями для оздоровлення жінки і не тільки, можна й чоловікам, танці для хребта, для жіночих органів. І фізкультурка в цьому стилі. Ви і займаєтесь ранковою зарядкою, і вивчаєте цікаву тему. Поставили під прямим кутом руку і вперед, вгору вниз плече, вперед, назад. А ця частина руки нерухома. Основний принцип східного танцю – це ізоляція. Вперед, вгору, назад, вниз. Повен оберт. І в зворотньому напрямку. І так само з іншою рукою. Вгору, вниз, вперед, назад, повен оберт. І в зворотньому напрямку, повен оберт. Тепер одна рука, інша. Зворотньому напрямку. Плече, лікоть, кисть. Разом плече, лікоть, кисть. А тепер без плечей, тому що в східних танцях без плечей. Хорошо. Тепер грудна клітка. Вперед, назад. Тепер через низ. Вниз, вперед, вгору, горбик вгорі, посередині, внизу. Груди вгорі, посередині, внизу. І малюємо таке коло. В зворотньому напрямку груди вгорі, посередині, внизу. Горбик внизу, посередині, вгорі. Малюємо коло. Хорошо. Поставили кулачок під мишку в один бік, в інший. В один бік, в інший. Тепер вперед, в бік, назад. Бік вперед, в бік назад, повен оберт. Тепер в інший бік, вперед, в бік назад, повен оберт. Тепер в бік вгору, в бік вниз, в бік вгору, в бік вниз, повен оберт. В інший бік вгору, в бік вниз, повен оберт. Хорошо. Животик набрали повітря, видали, втягнули. Відпочиваємо. Ця вправа називається вакуум. Цю вправу виконує Арнольд Шварценеггер. Всі культуристи, які хочуть гарно виглядати, а також східні танцівниці. Тому що вправи з животом виконуються без кисню. Танцівниця набирає повітря, обертається, щоб не було видно глядачам оцього. Да, вона набирає повітря десь непомітно. А потім вправи з животом. Але якщо дуже великий професіонал, то вона може не набирати повітря. Може сразу виконувати. Але для початківців обов'язково це полегшує виконання вправ. Набрали повітря, видали, втягнули. Видали ще. Ще втягнули. Відпочиваємо.
стегна то в один бік, то в інший, то в один бік, то в інший. Через гору, через гору, через гору, зворотній бік, зворотній бік, зворотній бік. Назад, через наперед стегна тарілочка. І в зворотній бік. Взагалі, в східних танцях є основне правило – таз завжди вперед, щоб не було навантаження на поясницю. Коліна рівні, і ми всі ці вправи виконуємо рівними колінами. І таз трохи зігнутий вперед. В сторони, в зворотній бік. І через сторони. І знизу нагору. Хорошо. Тепер разом. Вперед, присіли назад, вперед, присіли назад, назад, присіли вперед. Сподіваюсь, воно прилічно. Що там ніхто нічого не пише? Ніхто не пише, хоч напишіть, як вам моя зачіска. Видно, інтернет пропав. І хвиля. Голова, грудна клітка, живіт, таз. Голова, грудна клітка, живіт, таз. Ускладнюємо. Грудна клітка, живіт, таз. Грудна клітка, живіт. Грудна клітка, живіт, таз. А голова должна бути на місці. І в зворотньому напрямку. Таз, живіт, грудна клітка, голова. А тепер без голови. Просто. Хорошо. І отак от. Прям невеста. Зробили вам фільтр. Ти бачиш? І ноги вперед, в один бік, трохи присіли, в інший, назад, в один бік, в інший, повен оберт, в один бік, в інший, тепер вперед, в один бік, в інший, назад, вперед козачком, в один бік, в інший, пальчики на руках і ногах, і вправи проти зморшок, поїхали. Розтираємо мою грудну клітку. У нас всього лише два глядача. Видно, інтернет пропадав. Назвіться ці два, хто залишився зі мною. Потім витягуємо. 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 Лупимо, лупимо. Як мама Маші Єфросійної робила. Між брівку, гарно лоб і волосся розмяли. Ну, такий в мене ранковий комплекс справ. Всім спасибі, що зі мною були. Заглядайте на мій YouTube-канал. Він є під моїм ім'ям в TikTok, є посилання. Спасибі, до побачення.